Парижі дощ, опінічка, та і я на лижах. На тій ще суривій, наче бірень курнику. І група підтримки, шоу балет. Я обдивлюсь, обнюхаю, ех, розвернусь, гулять та гулять. Куплю тату для вас, бляху з мухою, а вам, мамо, Шанелі номер 5. Я пролітаю, як фанера над Парижем, сміюся, плачу і кричу мерсі боку. Парижі дощ, а мені чкать, а я на ризах. Такий щасливий, наче півень курнику. Я пролітаю, як панера над Парижем. Сміюся, плачу і кричу мерсі боку. Парижі дощ, а мені чкать, а я на ризах. Такий щасливий, наче півень курнику. Кукаріку! Оу! Співалась звезда. Знаєте, що звезда розвіздилася. А концерт треба продовжувати. Дорогі друзі, у нас сьогодні у програмі, я вам даю гарантію, що ви гарно відпочинете. Ще один невеличкий сюрприз. Зараз перед вами виступить срібна труба бувшого Радянського Союзу і, як тепер модно казати, всього СНД. Людина-оркестр. Зустрічайте бурхливими оплесками. Для вас грає людина оркестр Валерій Постоловський. Поставлю коло Івана Франка, і ти їх сфотографуєш гарним таким, і даш мені потім фотографію. Добре, добре. І їм по фотографії, і мені, ми тобі заплатимо. Добре. Обережно, обережно, Оксана, обережно, Оксана. Я думаю, що Богдан дивись, ті капелюсі. То власник, ага. У нас вже паркування все своє. Свою власність, серйозно? Ну і мою власність. Серйозно? Ото карета другого, ага, власника. У мене теж є карета власна. І ми вже